Ефірному годиннику 14.00. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Інформацію про масове мінування отримали одеські правоохоронці. О 12.34 на лінію 102 надійшов дзвінок про вибухівку у будівлі господарського суду Одеської області, що на проспекті Шевченка. Також на електронну пошту поліції невідомі надіслали листа, в якому повідомили про мінування 4 шкіл у Малиновському, Приморському та Суворовському районах міста. За всіма адресами виїхали вибухотехніки, кінологи та слідчі. У 861 мешканця Одеської області зафіксували коронавірус протягом останньої доби. 8 пацієнтів померли від ускладнень, пов'язаних із вірусом. Нагадаю, в уряді планують ввести повний локдаун, якщо добова кількість хворих в Україні перевищить 30 тисяч осіб. Станом на 24 листопада зареєстрували 12 287 інфікованих за добу. Перша сесія міської ради нового скликання відбулася сьогодні зранку. Нагадаю, за результатами виборів до міськради пройшли представники 5 партій. На першому засіданні обрали голів фракції. У партії «Довіряй ділам», яка має 20 мандатів, головою обрали Олега Бриндака. Опозиційна платформа «За життя», в якій 18 депутатів, голову фракції поки не обрала. Від «Європейської солідарності» до міської ради пройшло 10 депутатів. Голова фракції, колишній секретар міського зібрання Олексій Потапський. Вперше у міській раді партія «Слуга народу». Групу з 10 депутатів очолив Вадим Мороховський. Також 6 мандатів отримала партія «Шарія». Фракцію очолив Ілля Фрейман. До міської ради нового скликання потрапило чимало нових облич. Серед них і громадські діячі, меценати, журналісти. Это как в школу всегда на 1 сентября, наверное, первый раз с хорошим настроением, в ожидании того, что будет все хорошо. Ну, вы же знаете, что я в горсовет заходил раньше, как чуть-чуть в таких натянутых отношениях, постоянно с чем-то боролся, постоянно что-то пытался убедить, что что-то происходит неправильно. Сейчас попробую изнутри поменять эту ситуацию, потому что, ну, абсолютно логично, что если точечно у меня получалось решать какие-то вопросы, то этих проблем, которых осталось все равно гора, их надо решать изнутри. Буде цікаво, хто очолить комісії. Наприклад, я хотів би бути членом комісії по транспорту. Одеські спортсмени захопили п'єдестал у фіналі Кубку України зі стендової стрільби. Вони вибороли 4 медалі – одну золоту, 2 срібні та бронзову. Переможницею змагань на круглому стенді стала Вікторія Науменко. Бронзову медаль завоювала Вероніка Мільчева. Срібним призером змагань серед чоловіків став Іван Лойк. Зазначу, кожен з них тренується в олімпійського чемпіона Миколи Мільчева в Центрі олімпійської підготовки в Новій Долині, де й проходили змагання. Ну, поки це вся інформація. Більше новин дивіться в наступному випуску о 16-й годині рівно.